17 квітня в Центрі дитячо-юнацької творчості проходив майстер-клас від Краматорської громадської організації «Пані». Запрошені творчі особистості, як дорослі, так і малі, вчилися робити квітку червоного маку, яка віднедавна стала оновленим символом пам'ятки жертв Другої світової війни. На початку майстер-класу проходила невелика презентація самого клубу та його діяльності. Женський клуб «Пані» був створений у 2002 році. Вот наша задача и наш слоган «Принимать сердцем, действовать разумом». Он объединяет женщин, которые на сегодняшний момент успешны в бизнесе, успешны в своей работе, как преподаватели, как врачи. Женщин, которые строят свое будущее. Хочу сказать, что на сегодняшний момент в Краматорске это одна из самых активных организаций среди общественного движения. Ініціаторами візиту виступили самі ж учасники клубу разом із Слов'янською міською радою. Мета подібних майстер-класів завжди єдина. Це розказати о том, что мы приняли такое решение, что надо действительно объединяться, надо объединяться городами, надо нам идти вперед, не сидеть на месте и не ждать, когда кто-то придет и что-то для нас сделает. Мы должны самоорганизоваться и побольше делать добрых дел. На захід зібрало чимало бажаючих учасників. Адже дівчата власноруч довели, що такі символічні аксесуари робити дуже просто. Особливо майстер-клас відзначили вчителі слов'янських загальноосвітніх шкіл, які брали собі на замітки нові прийоми рукоділля. Хороші спеціалісти, всі довольні і всі гордяться тим, що у нас є такі майстери. Необхідна на даний момент і понравившаяся те, що майстер-клас удався. Нам понравилось, спасибо.